Зруйновані стіни, вибиті вікна та пошкоджені двері. На відео – приватний будинок у Херсоні, що вранці обстрілював ворог. Дітей у грудні тату теж рознесли, поперетягували їхні речі, не знаю, чи там живе, що є, чи ні. А це наслідки російської агресії в Одесі. Окупанти вдарили по місту балістичною ракетою, попередньо з касетним боєприпасом. 5 людей загибли, 32 поранені, серед них 2 дітей та 1 вагітна жінка. Пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура. Вигорів дах палацу студентів Одеської юридичної академії. 30 квітня в Одеській області оголошено днем жалоби. Не перестає ворог атакувати Дніпропетровщину. Артилерію та дронами камікадзе гатили по Нікополю. Пошкоджені 2 приватні будинки. Не вщухають обстріли і в Харкові. Вранці 1 людина загинула, 7 госпіталізовані.